Де чи є у інтернеті, тепер точно знають в ЄС. Тут запровадили реформу авторського права. Згідно з нею, медіа повинні платити винагороду за повторне використання їх матеріалів, наприклад, Google або Facebook. Що ж стосується іншого гіганта – YouTube, за повторне використання пісень чи відеороликів платитимуть і власникам прав. Суспільство розділилося на два табори. Перший – реформу вітає та стверджує, що це кінець епосі дикого заходу в інтернеті. А інший говорить про небезпеку для дрібних видавництв та авторів. І я додам, законопроект обговорюється в ЄС ще з 2016 року, і для вступу в силу його мають схвалити всі країни-члени та Європарламент.